Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів Дека. Чорна п'ятниця та знижки наступають на п'яте. Тому в нас зараз покусливе за цінами жіноча добірка годинників. Вершина мінімалізму – ось такий варіант DKNY з колекції Park Slope. До слова, це одноіменна назва району в Брукліні, що в Нью-Йорку. Він відомий своїми історичними будівлями, зеленими вулицями та атмосферою з елементами мистецтва, культури. Ймовірно, саме в цьому DKNY шукали натхнення. Спойлер! Цей та інші аксесуари, що будуть далі у відео, втілені в золотому дизайні. У поточному випадку – з нотками рожевого. Перед нами представник сімейства кварцових механізмів. Корпус захищає мінеральне скло. Його параметри – матеріал виконання, нержавка сталь. Діаметр – 36 мм. Товщина – 8 мм. Водозахист – 50 метрів. Браслет також втілили в нержавкій сталі. Індикація аналогова. Примітна деталь – дубльований напис DKNY на молочному циферблаті. DKNY – дім моди, що заснований у 1984 році в Нью-Йорку Донною Карн. Тому такий годинник є прекрасною змогою доторкнутися до високих нот світу фешн. Якщо в списку вподобань є оздоблення камінням Сваровське та перламутровий вайб у циферблаті, тоді слід роздивитися ближче фосіл. Тут теж можемо зустріти мінеральне скло. Механізм кварцовий. Корпус йде на 36 мм, з водозахистом 30 метрів. Нержавка сталь усюди. Аналогова індикація. Модель ідеально підходить для повсякденного носіння, поєднує у собі стиль і функціональність. У ній чіпляє погляд диспропорція вузького браслета та помірно великого корпусу. Анна Кляйн із цим годинником може нагадати вайби Pinterest, але в сміливішій колірній гамі – золото плюс ніжний рубін. Подивимось параметри. Скло – мінеральне, механізм – кварцовий. Довжина складає 35,4 мм. Ширина – 24 мм. Водозахист – 30 метрів. Виконаний із латуні. Матеріал браслета – нержавка сталь, його ширина – 14 мм. Індикація аналогова. Анна Кляйн є ще одним нью-йоркським домом моди. Тому вподобання панянок його годинникарі розуміють якнайкраще. Окремо слід зазначити, що цей наручний супутник також можна придбати з різними варіаціями циферблатів. Відтінками кави, крем-брюле, гранату, лимону. Модному всесвіту Emporio Armani, як на нас, не потрібна зайва презентація. Просто яскравий фактаж про годинник, що є витвором мистецтва на рівні з одягом. Доробок має мінеральне скло та інкрустацію кристалами. Тут вже механіка з автопідзаводом. Тон рожевого золота втілений усюди, крім циферблата. Він перламутровий та має родзинку, яка вказує, що перед нами напівскелетон. Серце часоміра частково відкрите. Корпус лише 34 мм, його товщина – 10 мм, водозахист – 50 метрів. Матеріал виконання – нержавка сталь, індикація, як у попередників, аналогова. Завершення огляду буде епатажним, адже ми покажемо годинник від Дізель. У бренду завжди стильні та яскраві продукти, що виділяються неординарною естетикою. Тож, тут знову рожеве золото майже всюди, мінеральне скло, нержавка сталь, кварцовий механізм. Корпус отримав діаметр 38 мм, товщину 10 мм, водозахист 30 метрів. Індикація аналогова, але без міток. Сяєння та розкіш можна досягти не лише шляхом використання типового кольору каміння – білого, рожевого, червоного та будь-якого іншого. Свій шарм на циферблаті несуть подріблені частинки відтінку гарматної бронзи. Від володарки не відведуть погляду. Постскриптум. В описі залишаємо ролик про історію цієї по-справжньому видатної кампанії. Покваптеся, до Чорної п'ятниці неймовірні знижки на жіночі годинники від DKNY, Fossil, Anna Klein, Diesel та Emporio Armani. Стильний мінімалізм, елегантні кристали, яскраві акценти та розкішний дизайн. Виберіть часову прикрасу своєї мрії.
На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку і підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео. Та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із Дека.